Питання якості посадкового матеріалу залишається одним із злободенних для покупців, продавців і виробників. У провідному розсаднику «Сад вашої мрії» цьому питанню приділяють велику увагу. Починаючи з формування крони та штамбу дерев за сучасними стандартами, внесенням збалансованих добрив, завершуючи захистом від шкідників, хвороб та несприятливих факторів. Без цього не можна виростити жодної здорової, красивої рослини. Когда наступают критические моменты, а они наступают в этом сезоне довольно часто, или же очень жарко, или очень сухо, или очень мокро. Бывает воздушная засуха, когда корням влаги достаточно, а сильный сухой ветер, и растение просто не успевает само себя обеспечить, корни не успевают догнать влагу, это самое. То в такие ситуации помогает пережить вот антистрессовый препарат Мегафол. Цей біостимулятор росту відчиняє невичерпні можливості для управління рослинами. Він незамінний, коли потрібно радикально перебудувати ростові процеси, підвищити стійкість рослин до несприятливих умов та опірність шкідливим мікроорганізмам і комахам, подолати токсичну дію хімікатів та й просто покращити привабливість рослин. Чим він так хорош? Потому что он содержит в своем составе органические составляющие, это аминокислоты. Вот. Они очень хорошо подходят растениям, они очень хорошо ему помогают, они почти как его родные. Укорінення контейнерних рослин у розсаднику «Сад вашої мрії» проводиться за допомогою сучасної техніки і за передовими технологіями. Задля того, аби пом'якшити стрес саджанців при пересадці з контейнеру у контейнер більшого розміру, формуванні компактної кореневої системи під час вирощування у відкритому ґрунті, у розсаднику застосовують ще один високоефективний біостимулятор росту – «Радіфарм». Радифарм способствует развитию новых молодых корешков. Вот. И когда развиваются молодые корни развиваются, то, естественно, растение лучше питается, лучше потребляет питательные вещества, воду, влагу. Вот. И поэтому развивается лучше, приживается лучше. Но растение, когда растет, ему нужно за счет каких-то элементов строить свое тело, свои листья, свои ветки, свое все-все-все. Для этого применяется водорастворимое удобрение. У розсаднику надають перевагу високоефективним мікродобривам компанії «Валагро» з багаченим високим вмістом поживних речовин. НПК формули добрива «Майстер» дозволяють забезпечити повноцінний супровід рослини на всіх етапах вегетації. Ці мікродобрива легко, швидко і повністю розчиняються у воді, що робить «Майстер» незамінним для кореневого підживлення рослин при фертигації. Вони хороші тим, що вони стабільні і надіжні. Удобрение «Мастер 20-20-20» считается самым оптимальным, потому как есть все микроэлементы в хелатной форме и макроэлементы тоже в таком соотношении, которое позволяет и расти, и защищать, и расти корням, это фосфор, и защищаться от неблагоприятных факторов среды, это фосфор-калий, поэтому здесь, конечно, это удобрение очень хорошее. Якість посадкового матеріалу саду вашої мрії не викликає жодного сумніву, а допомагають максимально забезпечувати рослини всім необхідним добрива та антистресанти від компанії «Валагро».